Нагадаємо, скандал довкола Брюховицьких ділянок розпочався ще у 2008 році. Тоді понад 19 гектарів земель у лісопарковій зоні рішенням селищної ради було розпайовано та роздано приватним фірмам та фізичним особам. Кілька тижнів тому Феміда вже повернула власність держави ділянку площі понад 4 гектари. Ще одним рішенням господарський суд області задовольнив 3 позови прокуратури до Брюховицької селищної ради і комерційних структур – сам Городок, Галицький достаток і Лазурит 007. Державні акти про право власності на земельні ділянки загальної площі близько 9 гектарів визнано недійсними. Було дуже грубо порушено закон, оскільки ці землі відносяться до Державного земельного лісового фонду. Ці землі є особливо цінними землями, згідно з законом у розпорядженні, якими може здійснювати лише Кабінет міністрів України. Ця процедура була порушена. Тим імовірно, що на цьому судова тяганина не припиниться, адже сторона, що програла, може оскаржити рішення. Справи по окремих ділянках у Брюховичах доходили аж до Верховного суду України.